Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехав та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Набирається як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. У занятті цього тижня ми побачимо, що Єшуа, Ісус із Назарета, казав дуже ясні слова про одного індивідума. І цим індивідумом був Іван Хреститель. І що Месія сказав про нього? Він сказав, що з народжених жінками, тобто природним шляхом, немає нікого більшого, ніж Іван Хреститель. І нам треба спитати в себе, чому Єшуа каже ці слова щодо Івана? Що відбувалося з Іваном того часу? І не лише, що відбувалося, а де він був, коли все це мало місце? Що ж, щоб відповісти на ці запитання, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, розділ 11. Євангелія від Матвія, 11 розділ, починається він з переходу. Ми залишаємо певний час, одну подію, і переходимо до чогось іншого. Ось чому ми читаємо в першому вірші нашого тексту. І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 своїх учнів. Він звідти пішов, щоб учити по їхніх містах проповідувати. Отже, він продовжує своє служіння. Дуже важливий момент. Отже, він продовжує, будучи вірним тому, чому він був посланий у цей світ. А саме, щоб напоумляти, навчати та проголошувати. І звичайне слово «проголошення» використовується відносно речей, які стосуються Божого царства. І далі зауважте, що відбувається в наступному, другому вірші. Почувши ж, Іван у в'язниці про дії Христові. Контекст ясний. Де Іван? Він у в'язниці. І ось яке запитання слід поставити. Через що він опинився у в'язниці? Що він зробив? І тут немає ніяких дебатів. Ми все знаємо. Був керівник, і він хотів одружитися з колишньою дружиною свого брата. А це заборонено в Торі. Божий закон не допускає цього. Всі інші керівники готові були погодитися, піти на компроміс. Але справжній Божий чоловік, справжня Божа жінка не йде на компроміс і не порушує Боже Слово. Це слово є істиною. Отже, Іван не давав згоди на цей шлюб. Він став за істину Тори. І що сталося? В результаті він опинився у в'язниці, а в остаточному підсумку був відданий на смерть. Усе з тієї самої причини. Отже, Іван у в'язниці. І будучи там, він чує про події. Про що він чує? Він чує про роботу Месії. Слово стоїть у множині, про дії, про те, що робив Месія. Отже, Іван почув про це, і ми дещо знаємо. Письмо каже нам, що віра від слухання. І Іван чує, що робить Месія. Він чує проголошення, які робить Месія. Це настанови, це оголошення про Боже царство. І тому в Івана виникає запитання. Що це за запитання? Знову подивіться текст. Ми наприкінці другого вірша, і ми читаємо. «Послав через учнів своїх». Отже, Іван посилає двох учнів. Числа важливі в письмі. Зазвичай число 2 свідчить про дихотомію, про відмінність.
про дві різні думки. Ось чому Іван посилає своїх учнів, двох своїх учнів до Єшуа, для того, щоб одержати відповідь про дві можливості, щоб точно довідатися, який правильний спосіб мислення. І це велика порада нам. Нам необхідно бути людьми, які знають правильний спосіб мислення. Отже, Іван посилає своїх учнів, щоб його запитати. Каже учень, але через нього до Єшуа з в'язниці звертається Іван. Він каже йому, чи ти той, хто має прийти? Тобто ти Месія бен Давид? Чи чекати нам іншого? Це дуже важливе місце письма, і більшість тих, хто вивчає, розуміють його неправильно. Багато людей читають коментарі, і вони кажуть вам ось що. Іван у в'язниці. Йому там важко, і Іван має кризу віри. Немає він ніякої кризи. Ви можете мати кризу віри. Сподіваюся, що ви її не маєте. Я можу мати кризу віри. Сподіваюся, що я її не маю. Але Іван її не мав. Тільки ті, хто не розуміє це місце письма, можуть робити такі образливі висновки, вириваючи слова з контексту. Бо через кілька хвилин ми вже знаємо, що скаже Єшуа. Він скаже, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. І він так каже про Івана, в якого бувають кризи віри? Ні, це не так. Іван дещо розуміє. Він знав, що Єшуа – Месія. Але згадайте, з чим ви зіткнулися? За тих часів у юдаїзмі навчали, що є два Месії. Коли ви подивитеся пророцтво, тобто два описи Месії, Месія – страждений слуга та Месія – правлячий цар, син Давида. Отже, коли Іван Хреститель каже, «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере», він знав, про кого він казав. Про Месію, сина Йосипа, про стражденого слугу, який стане як жертовний агнець, покладе своє життя і пролє кров заради відкуплення. Але що ми тут читаємо? Ми читаємо, що Іван не має кризи віри. Іван дещо розпізнає. Він розпізнає, що те, чого навчали його керівники, хибно. Іван гадає, що не два месії, а тільки один, який має дві різні, але взаємозалежні справи. Прийти, щоб як страждений слуга сплатити ціну за ваш та мій гріх, а потім повернутися наприкінці часу, щоб бути переможним воїном, праведним царем, який установить своє царство. Така природа його запитання. І коли він каже, чи чекати нам іншого, зверніть увагу на слово «інший». У грецькій мові два різні слова передають значення «інший», ще один. Одне слово «алос», або друге «етерос». «Алос» означає «того самого типу». «Етерос» – слово, використане тут, каже про інший тип. Отже, Іван розуміє, що є дві різні справи – страждання та перемога над ворогами. Дві дуже різні речі. І його запитання – чи буде інший, який зробить це, чи ти один єдиний? На підставі чого? Що каже текст? На підставі того, що він чув про справи Месії. Того, що він чув про вчення Месії. Отже, Іван не має ніякої кризи віри. Іван розпізнає істину, що Єшуа справді Божий агнець. Іван не піддавав це сумніву, не віддалявся від цієї концепції, але дійшов правильного висновку, що цей Божий агнець також лев з Юдиного племені. Він той самий. Отже, він питає, чи чекати нам іншого? Подивіться четвертий вірш. Єшуа ж промовив у відповідь їм.
Він каже цим двом учням, але слова адресовані Іванові. «Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите». І що це? Сліпі прозрівають, вони бачать, і криві ходять, стають чистими, прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим, тобто тим, хто в скорботі, звіщається добра новина. Ось що це буквально означає. І що це? Їм подається добра звістка. Слово «вбогі» пізніше, а раніше ми бачимо в 5-му розділі Євангелія від Матвія, наприклад. Але також і пізніше використовується для позначення вбогих духом, тобто тих, хто внутрішньо в скорботі, бо вони не бачать виконання надії. Пророчої надії. Месія прийшов зробити саме це – проголосити виконання пророчих Божих обітниць. Вони близько, бо Єшуа, Ісус із Назарета, Христос із нами. Ось що Він каже цим людям, 6-й вірш. «І блаженний» або «щасливий». Це те саме слово, яке в заповідях блаженства. «Блаженний» – хто? Це означає запрошення. Кожен, хто не спокуситься. Це слово, від якого ми удержали наше слово «скандал». Хто не буде шокований тим, що йому завдані образи. Чому? Що ж, хоча він і Давидів син, він цар над царями та Господь над панами. Що буде? Він буде відкинутий. З нього насміхатимуться, його зрадять, його принижуватимуть та поплюжитимуть. Коли бичуватимуть його, плюватимуть на нього, битимуть його, і в остаточному підсумку вб'ють цвяхи в його руки та ноги. Нехай усе це приниження не спокусить вас, бо він справді Божий Син. І його воскресіння проголошує це, підтверджує це, показує Божу санкцію на Єшуа, що він Божий агнець та Господь над панами. Що кожне коліно схилиться і кожен язик сповідує на славу Бога, що Єшуа є Господь. Отже, тут у нашому тексті він каже про тих індивідумів, щасливі ті, хто через мене спокуси не матиме. 7-й вірш. Ці двоє учнів ідуть. Вони ж відійшли. Зауважте, що тут сказано. Єшуа про Івана почав говорити народові. Не одній юрбі, а як не раз казав, за ним ішли багато юрб. І яке значення цього? Чому слово стоїть у множині? Щоб навчити нас, що євангельське послання проникає не лише в одну громаду. Не так, що це послання для одних євреїв, але не для інших. Або що воно тільки для євреїв, але не для погану. Ні, воно для багатьох різних груп, юрб народу, з різних культур, походжень, рас, національності. Але його послання для всіх народів. Отже, він почав казати юрбам про Івана. Він поставив запитання, кажучи, «На що ви ходили в пустиню дивитись? Для якої мети? Що ви хотіли побачити?» І слово «дивитися» означає сприйняття. Не лише побачити щось на власні очі, але також зрозуміти щось розумом. Одержати правдиву концепцію. Зрозуміти значення події, яка відбувається, або явища. Отже, він каже, на що ви ходили в пустиню дивитись? Що ви хотіли там побачити? І дає припущення. Чи на очерет, що вітер його гойдає? В тій місцевості це було звичайне явище. Там ріс очерет, і вітер гойдав його. Це природне, звичайне явище. Єшуа каже, ви ходили почути проголошення Івана, підкоритися його заклику до покаяння не через звичайну подію.
Ви зрозуміли, чи не так, що тут відбувається щось значне? І якщо ви маєте пророчу перспективу, ви знаєте час. Месія не прийшов у довільний час. Він прийшов у пророчо правильний час. Усе це дуже важливо побачити. Отже, він каже, на що ви ходили в пустиню дивитися? З якою метою ви туди ходили? Побачити очерет, що вітер гойдає його? Для чого ви туди ходили? Він спитав знову, та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Ні, каже він. Адже ж ті, хто носить м'яке по палатах, царських. Це означає палац, але це звичайне слово для позначення будинку. Царські палати. Він знову каже, та на що ви дивитись ходили? І ось правильна відповідь. Наступне слово, дуже важливе слово. Слово пророк. Вони визнавали, що Іван був пророком за його самовідданістю. Він жив не як звичайні люди. Він жив як той, хто перебував під владою Бога, і як той, хто мав очікування, усвідомлював важливість тих днів, хто знав, ким є Месія. Отже, він каже, по що ж ви ходили? Може побачити пророка? Так кажу вам, навіть більш як пророка. Десятий вірш. Бо це той, що про нього написано. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця. Слово «посланець» важливе, бо є кілька місць із 40-го розділу книги Ісаї та з книги Малахії, які кажуть про посланця. І в цьому разі, як дехто каже, два виконання цього. Ісая ясно каже про пророка Іллю. Є також і місця в книзі Малахії. Отже, ми витлумачимо це так. Мова про Іллю, який прийде раніше і дасть усьому лад. І це станеться, але дух Іллі також був на ньому. Івані Хрестителі, який виконав роль Іллі. Ось чому Месія каже, ось перед обличчя твоє посилай. Він цитує письмо, і це каже нам про те, як часто, коли ми дивимося новий заповіт, ми бачимо, на чому він завжди ґрунтується. Для того, щоб зрозуміти новий заповіт, ви маєте розуміти пророче об'явлення. Як часто пророки, слова пророків з'являються в Євангелії. І це не випадково, а для того, щоб ми прийшли до правильного розуміння. Отже, він каже, ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця. Перед обличчя твоє. Іван прийшов перед Месією, Спасителем. Хто він? Що він зробить? Тут сказано, який перед тобою дорогу твою приготує. Він приготує людей для чого? Для служіння Месії. І яке було покликання Івана, що він робив? Він був тим, хто закликав людей до покаяння. Ось чому, якщо проповідник не каже часто про необхідність покаяння, він не виконує своє покликання. Він не той. І коли хтось каже, ви знаєте, я просто не почуваю покликання казати про покаяння, закликати до нього, викривати, казати про Бога, як про того, хто судить. Ну, якщо людина не почуває цього, виходить, їй треба вийти з цього покликання. Їй треба припинити зображувати з себе того, ким вона не є. Кожен, хто тримає цю книгу і каже, я навчаю Слова Божого, робитиме акцент, і не зробіть тут помилки. Він наголошуватиме на покаянні. Отже, ми тут бачимо, він буде тим, хто приготує шлях твій перед тобою. Тобто перед Месією. 11 вірш. Амінь. Тут стоїть це слово, і так його треба розуміти. Амінь, кажу вам, або по правді кажу вам, між народженими від жінок
Не було такого, хто повставав би з народжених жінками. І це просто сказано природнім чином. Більший над кого? Більший над Івана Хрестителя. А чому цей термін «хреститель»? Є дві причини. Дехто просто скаже вам, бо Іван мав покликання, служіння, принести хрещення покаяння. Це цілком точно, правда. Але зрозумійте й іншу важливу істину. І ось яку. Про що каже хрещення? І один з дуже важливих аспектів хрещення – це свідчення про віру в що? У смерть, поховання та воскресіння Месії. Ми бачимо, що сам Месія в 12 розділі Євангелія від Луки казав про своє служіння як про хрещення. Він каже, «Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться». Він був охрещений у річці Йордан за 3 роки перед цим. Він каже не про водне хрещення, а про те, що водне хрещення означає. І це смерть. Що роблять з мертвими людьми? Їх ховають. Так, і в хрещенні. Ви поринаєте під воду, ховаєтеся в воді. Що сталося з Месією? Він не просто помер, не просто був похований, але 3-го дня він воскрес. І ось чому Іван названий Хрестителем. Не лише тому, що він був покликаний проповідувати покаяння через хрещення, але також через те, що означає хрещення. Він указував на служіння Месії, його смерть, поховання та воскресіння. Отже, він тут каже, я прочитаю ще раз. Подивіться 11-й вірш. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Та попри все те, яким він був великим, найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Чому? Ви можете робити великі дії, справи. Можете бути в досконалій слухняності, Божому Слову. Але не переживши відкуплення, ви не будете в царстві. Іван був вірний. Він був найвірнішим з людей, крім самого Месії. А Месія – цілком людина і цілком Бог. Проте найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Чому? Бо пережив відкуплення Месії. Хоч який великий Іван, про що ми читаємо в цьому місці? Та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. 12-й вірш. У 12-му вірші ми більше порозмовляємо про Боже Царство. Знову і знову у письмі ми бачимо, що Месія казав, робив акцент, навчав про Боже Царство. Отже, тут сказано, від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне. І далі дуже важливе слово. Це слово означає інтенсивність. У багатьох англійських бібліях стоїть слово «насильство». Але я посперечаюся, що не в таких термінах треба думати, як у сенсі насильства когось над кимось. Але це слово означає інтенсивність. Це слово присвяти, поводитися та діяти певним чином. Яким чином? Для того, щоб виконати мету. Це означає когось палко бажаючого виконати присвяченого меті, того, хто діє, оскільки розуміє, що якщо він не діятиме зараз, момент буде згаян. Ось про що каже це слово. Отже, він каже, від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне. Це те, чим люди цікавилися. І люди діяли присвяченим чином. Якісь за, якісь проти. Велике протистояння, і Іван пережив його на собі, чи не так? Ви спитаєте, про що я кажу? Іван був у в'язниці, і потім незабаром, після цього, ми знаємо, що було. Ми знаємо, що незабаром після цього, ми знаємо, що після того, як Іван послав учнів спитати, він не прожив довго. Ми знаємо, що Іван був убитий за віру.
за Його присвяту закону Тора, за Його присвяту заповідям Бога про шлюб. Багато людей не знають цього. Іван був відданий на смерть. За що? За присвяту істині про шлюб. І далі Месія каже з інтенсивністю. Часто перекладається як «із силою». Він каже з інтенсивністю, присвятою меті. І що тоді? В цьому тексті це буде наступне слово. Те саме, яке використовується в іншому місці Нового Заповіту. Перше послання до Солонян, 4 розділ, 17 вірш, піднесення. І це пов'язане із значенням «схопити», «взяти щось силою», «з метою», «з великою інтенсивністю». Ось що зробить Месія для громади віруючих, для своїх справжніх учнів. Він захопить, візьме нас із метою. Ось про це і каже це слово. Зверніть увагу на слово «харпазо». Слово, яке означає піднесення церкви в Новому Заповіті, воно використовується тут відносно Царства Божого. Боже царство не буде пережито, якщо Месія не забере. Боже царство не буде пережито, якщо Месія не забере. 13-й вірш. Усі бо пророки і закон до Івана провіщували. Є пророцтво також і в законі. Тобто, закон та пророки дали інформацію про Боже царство. Він каже, що до Івана все послання письма, закон та пророки казали про Боже царство. І він каже, коли ж хочете знати, то Ілля він. Кажучи про Івана, він хто? Ілля він, що має прийти. І як він закінчує? Після того, як він відкрив, що Іван Хреститель прийшов і служив як? У дусі Іллі. Іллі пророка. Його помазання було на Івані Хрестителі. Ось що він каже. Це вказує на той факт, що Єшуа казав, «Так, я Месія». І як він закінчує? Дуже важливим віршем, зверненим конкретно до громади відкуплених, до церкви. Він каже, «Хто має вуха, нехай слухає». Чує Божу істину. І це слово «нехай слухає» означає не «я почув» і що. Але це, знов-таки, слово присвяти, інтенсивності, вірності, дії. Ось що означає почути. Якщо ви, почувши, справді зрозуміли, ви відносно діятимете, роблячи те, чого вимагає слово. Важлива істина з Божого Слова. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!